Спасителю душі істинні, і живі день ми хочемо освятити новозбудований, де ми на цьому місці 19 років назад освящували хрест. Він був дерев'яний. Зараз ми приукрасили з допомогою нашого мецената, нашого жителя, нашого селища. Волошина Валерія, який за свої кошти придбав, привіз, щоб украсилось наше селище знову ж такою красотою. І ми цей день освятимо хрест, який нас на тому самому місці, де був хрест дерев'яний, на те саме місце ми зараз ставимо хрест вже залізний, де він вже, надіємося, тут буде стояти і захищати, і благословляти нас всі сотні, надіємося, років, хоча до десятки. Ми надіємося, що після нас будуть продовжувати наші внуки і правнуки приходити до цього Христа і брати благословіння на те, що Господь їх охороняв і захищав в їхньому житті, в путі, де вони проїжджають біля цього Христа і просять благословіння, щоб Господь благословив щасливо путь завершити і щасливо повернутися в своє селище. Тому хай Бог нас укріпить і благословить. Ми розпочнемо молитвенно просити Господа Бога, щоб Господь посвятив нам хрест, який ми породили, поставили на цьому місці. Благословен Бог нас, віддане і присно, і во віки веков. Слава Тебе, Боже, на слава Тебе! Царь Небесный, утешителю души истинный, и живи здесь, и все исполняй, сокровище могиль и жизни подателю, принеси.
очистим от всякие скверны, и спаси наши души наши. Освящается крест сей. Знамени благодатью Пресвятого Духа, покроплені води Всесвященний во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Освящається Христе, знамені благодатью Пресвятого Духа, покроплені води Всесвященний во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Освящається Христе, яке з нами. Благодаті Пресвятого Духа, кроплені води Всесвященний, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Я лето, многоє, многоє літо, многоє, многоє літо, многоє, многоє. Дорогі во Христі, брати і сестри, я вдячний Богу за сьогоднішній день і за сьогоднішній цей історичний подарок нам, благословіння Боже і подарок від сім'ї Волошні. Раб Божий Валерій, який забажав іменно бажання, що то для жителів нашого селища, як кажуть, зі своєї сімейного бюджету виділити на цей прекрасний пам'ятний знак, цю прекрасну капличку. Прекрасний хрест, який дійсно завжди ми знаємо, надіємось і віримо, що нас захищає, нас спасає, нас благословляє, нам завжди допомагає. Тому дійсно оновлення сьогоднішнього цього освящення Христа – це велика подія і велике має значення в нашому житті і в вашому житті, шановний Валера, і ваша сім'я. Тому я бажаю вам, хай Бог укріпляє, хай Бог допомагає, тому що, як говориться, не ви одні живете тут в посілку, які маєте, як кажуть, ну, можливість щось зробити, що то придбати для храму, для громади, для общества. Ну, хтось, говориться, можливо, ще не достиг того рівня, я кажу, немає цього покликання, цього бажання, яке ви виявили. Тому вам велика вдячність від цього нашого приходу, від цієї нашої православної церкви, від цих жителів нашого селища, за ваше таке, ну, таку любов і таке бажання, таку увагу до церкви нашої православної. Тому це дійсно пам'ять залишиться, як і залишились в пам'яті 19 років тому назад, тим хрестним ходом несли з капітанки здоровезний дерев'яний хрест, десь коло 4 метри длини, де дійсно є історії, є в мене фотографії, є відео, де дійсно ми йшли, несли і тут закопували, освящували цей хрест. Ну, як говориться, не вічний, тому що це дерев'яний був хрест, і він вже йшов, як кажуть, на зношення для того, що він, ну, рік, два, три, і він би просто, як кажуть, ну, вже
прийшов, я кажу, таке, значить, що його потрібно було замінювати або дерев'яним, або то. Ну, слава Богу, на сьогоднішній день ми вашої, кажуть, помощі, ви вложили свої труди і свої кошти в цю красоту. Щастя вам, здоров'я і всім вам, я кажу, дякую за те, що ви прийшли сьогодні. Незважаючи на таку погоду, значить, сонце, ну, це нам Господь дає. І сонце хай світить, хай гріє, хай дощ падає, хай нас, я кажу, благословляє, хай буде все добре, хай мирний дощ падає на нас, тому що ми бачимо, що вокруг там гроза, там град, а нас, Господь, милує, значить, нас любить, наші молитви, значить, є сильні. Хай Бог. Не, кажу, не хвалимось, а хай Бог нас, я кажу, не наказує. Стоятеля від імені церкви нашої православної. Я довго думав, от, щось таке на згадку, от, і Тайна вечеря. Ікона Тайна вечеря, де ми любимо снідати, вечеряти, обідати. Бо це ми любимо, тому що це тобі десь там собі поставити. От, і на згадку. На писообід на стоятелі Свято-Миколаївського храму протерея Михайла Мельниковича. За благоустрій на честь освящення Христа. От так підпис, печать, моя нинішня дата. От, і воно буде так виписано. Будете, каже, зберігати. Хай Бог вас благословить. Дякую. Ой, як я обіцяв, що буду не бризгати, а крути. Бризає машину з підлогою. Я так хорошо стала, на мене зберігати. Тут знаєте, що одна жінка, я тут живе, вона вбирає біля того Христа. Вона нам буде дякувати. Человека любви славы.